Ширина 3 метри 25 сантиметрів, висота 2 метри 70 сантиметрів і довжина понад 5 метрів. Такі розміри монолітного залізобетонного мобільного укриття, переданого благодійним фондом «Юність 2.0» в рамках проєкту «Safe Place UA». Тут рассчитано, що на розстоянні 10 метрів воно повністю витримує розльот осколків, ударну волну. Тобто воно не чому тут предусмотрено нижній плита, для того, щоб воно не переворачувалося. Верхня плита 30 см, нижня плита 15 см. Укриття привезене з Одеси, має два виходи і може вмістити до 15 людей. Гроші на виготовлення виділив один із поштових операторів України. Це укриття буде для того, щоб мешканці міста могли сховатися під час обстрілів. Ми знаходимося у корабельному районі міста Миколаєва. Цей район найбільше постраждалий від обстрілів агресора. Тому це найбільш актуальне місце, де його необхідно встановити. Таке укриття коштує 375 тисяч гривень. Жителі району, з якими ми спілкувалися, позитивно сприйняли встановлення мобільного укриття. Вважаю, що потрібні такі установки. Думаю, що це люди будуть відчувати себе більш безпечніше. Важно, дуже важно. Раніше треба було ще місяця 3-4 назад ставити, краще ще в марті місяці. У фонді планують поставити близько тисячі таких укриттів по всій Україні. За словами Іллі Блохіна, вже отримали звернення від Миколаївського міського голови Олександра Сенкевича на отримання ще 10 таких конструкцій. Це вже друге укриття, передане організацією «Юність 2.0». Нагадаємо, перше було встановлено 23 вересня також в корабельному районі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.